Добрий вечір. Говоримо про підсумки дня. До вашої уваги випуск новин від команди Суспільного. І сьогодні дивіться про таке. Як пожежники напередодні Великодніх свят обстежували черкаські церкви? Є рекомендації, яких необхідно дотримуватися. Фестиваль інновацій зібрав освітян з усіх шкіл області. Це хімічна лабораторія, біологічна лабораторія. Чому в сільській бібліотеці Черкащини фонди не поповнюються сучасною літературою? Нової літератури було мізер. Перевіряють справність засобів пожежогасіння, доступність виходів та інформують про правила безпеки. Так, напередодні Великодніх свят рятувальники обстежують церкви, де проходитимуть богослужіння, розповіла Суспільному речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Юлія Норовкова. Таких об'єктів в області 300. Чи дотримуються цих рекомендацій у храмах, розповість Тетяна Зозуля. Так, дивимось, в березні місяці перезаряджений. Прекрасно. Датчик в нормі. Все справне. Прекрасно. Вставте його на місце. Так, інспектор оглядає справність наявних вогнегасників у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Дарі перевіряє додаткові виходи. Працює все. На основному виході теж у вас працює. Інструкції висять, дійний вигадок пожежі. Велика інструкція висить, наш плакат по техніці безпеці. Всіх рекомендацій намагаємося дотримуватися, розповідає завгос собору Максим Мальований. Він тут відповідає і за протипожежну безпеку. Проводиться інструктаж з робітниками, перезаряджаються, як ви бачили, вогнегасники, пожежні виходи теж у нас є. Нас попереджали зробити двері, щоб ті, що відкриваються у нас внутрі, по пожежній безпеці, повинні відкриватися сюди і зафіксувати. Тому ми їх так зробили, що вже якщо буде пожежа, вже двері не закриються. У соборі відчуває себе безпечно під час будь-яких заходів, каже черкащанка Надія Юріна. Вже не один рік її відвідує і бачить всі засоби пожежогасіння. Я зараз була на службі, бачила, там стоять огнетушителі, так що по всім сторонам, я думаю, що дотримуються. Ми звертаємо увагу на використання відкритого вогню, щоб були відкриті шляхи евакуації. Також надаємо рекомендації з приводу скупчення людей. В кожному храмі, в кожному соборі вогнегасники знаходяться на видному місці, вони перезаряджені, в справному стані. Обстеження починається за декілька тижнів до великих релігійних свят, каже речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова. Є рекомендації, яких необхідно дотримуватися, і, на щастя, всі їх дотримуються, тому у нас по області і не виникає надзвичайних подій або ситуацій, пов'язаних саме з релігійними установами. Інспектори вручили інформаційні листівки, які священнослужителі мають розмістити у храмах. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. Працівники Служби безпеки України повідомили про підозру митрополиту Черкаської єпархії Української православної церкви, повідомила речниця обласного відомства Катерина Дрога. З її слів, священник заперечував агресію Росії проти України та виправдовував дії росіян. Частина 2 статті 436 Кримінального кодексу поширення матеріалів, яких містяться виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. За даними слідства, у 2020 році з розпорядження чоловіка у єпархії створили новий сайт з використанням російського програмного забезпечення, де митрополит закликав до об'єднання релігійних громад у війні проти України. На новому сайті неодноразово поширювалися публікації, в яких цитували настанови московського патріарха Кирила та звернення до російських військових, а також возвеличувалася жертовність загарбників та священиків, які пішли воювати проти України. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Роботу 3D-принтера розумного будинку та генератора Вандерграфа можна було побачити у Черкаській школі номер 17. Там сьогодні відбувся фестиваль інновацій. Наукові ідеї представили черкаські освітяни разом із учнями, розповів директор школи Дмитро Бунякін. Над деякими працювали не один рік. Колби з різнокольоровими речовинами, вироби, написані 3D-ручкою, роботи з лего. Обабіч коридору гімназії – винаходи черкаських школярів. Включаю.
проходить декілька секунд, і воно показує результат. Це яблуко їсти можна, бо кількість нітратів у нормі, показує учениця фізико-математичного ліцею Анна Пащенко. Втім, не всі фрукти із кошика корисні. Його не важливо їсти. Столиком вище генератор Вандеграфа, говорить вчитель фізики Сергій Першогуба. Він може створювати електричні поля великих напруженостей. Тут є кілька лабораторій, показує заступниця директора фізико-математичного ліцею Наталя Бобкова. Це хімічна лабораторія, біологічна лабораторія, 3D-моделінг, технічна творчість і, звичайно, фізична лабораторія. Єгор Скрипник разом зі своєю науковою керівницею Людмилою Довгаль демонструють напрацювання. Тут є для демонстрації датчики руху, які показують, що у розумному будинку має вимикатися світло там, де воно не потрібно. В той час Єгор тримає прилад, що вимірює вуглекислий газ, пил та вологість повітря. Тривалий час, каже хлопець, займався дослідженням якості того, чим дихають учні у класах. Я розробив сам Telegram-бот, який бере дані з приладів та надає сигналізацію, необхідне провітрювання чи ні, та на який період часу. Цей проект називається «Роботи-помічники ЗСУ». Говорить учень 9-ї гімназії Іван Шрамко. Є тут і роботи-знищувачі, і розміновувачі. На фестивалі інноваційних технологій зібралися представники всіх черкаських шкіл та дитячих садочків, говорить начальник управління освіти області Валерій Данилевський. Наступний крок наших інновацій в освіті. Ми маємо активно втілювати в освітній процес віртуальну і доповнену реальність. Те, що сьогодні йдуть деякі країни Європи, але ми будемо попереду них. Говоритимуть про нові ідеї в освіті, розповідає директор школи номер 17 Дмитро Бунякін. Показати освітянам можливості, які навіть в умовах війни ми маємо застосовувати, використовувати і доносити до наших вихованців. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне, новини Черкаси. Відремонтували сотню автобусів для Збройних сил України. Мова про одне із черкаських автопідприємств. Перевізник, який обслуговує декілька міських маршрутів і з початку повномасштабної війни допомагає фронту. Хотілося бути корисним у тиловому місці, пояснює директорка підприємства Олена Куниця. На ініціативу згодилися усі слюсарі та механіки. Як наближають перемогу, дивіться в сюжеті Тетяни Недбайло. Там треба ще хрестовини міняти на кардані, і там стоять реактивні тяги, розбиті втулки. А ще проблеми з двигуном. І не дивно, каже механік пан Юрій, адже цьому автобусу щонайменше 30 років. Автобуси, вони пройшли фактично два пробігами. Це реліквію достають. Друге життя таким реліквіям дають фахівці черкаського автопідприємства. Раніше ремонтували транспорт для перевезення містян, а нині ще й лагодять для ЗСУ. Поточні ремонти, то можна сутки, можна двоє, обично мені таке время яшко обходиться. А якщо вже, допустимо, дві тілівання, там приходиться, може, і неділю мені ждати мені, тому що воно ж і завчасті треба двигатель зняти, двигатель поставити, його розібрати, замінити всі, то приходиться трошки довше. Усе роблять безоплатно та з думкою про захисників, додає чоловік. Є такі хлопці, приїжджають, ми їм робимо роботу, вони питають, хлопці, що з нас? Я людям об'ясняю, що як я можу з вас якусь копійку взяти, коли ви перед кутом під пулями все на світі, а ми тут спимо на кроваті з усіма удостами. Яке може бути мені? Про що я можу думати? Я думаю, тих, хто там сидить, я ж кажу, і порівнюю наші умови і їхні. Займаються таким ремонтом із початку повномасштабної. За цей час підготували для фронту майже сотню автобусів для бійців, розповідає керівниця підприємства Олена Куниця. Буває так, що деякі автобуси приїжджають, поїдуть на фронт, на жаль, і підриваються на мінах, і обстрілюють їх, і приїжджають знову і знову. Ну, кожен день у нас один, два, а то і по три автобуси в нас є. Ремонтуємо. Скажіть, а як можна інакше? Інакше не можна. У нас живуть діти, внуки тут, інакше не можна. Це Україна для нас. Лагодити на передовій майже неможливо, тому така допомога – порятунок, говорить військовий Збройних сил України пан Сергій. Я заїхав без питань, прийшов електрик, ну, півтори години, машина зроблена, зараз складають її, не знаю, бо там чекають. Тетяна Недбайло, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
Російські з полиць прибрали, натомість заповнювати стележі немає чим, бо фонди не поповнюються, розповіла Суспільному завідувачка Мехедівської бібліотеки Наталія Ситник. Каже, читачі просять сучасних українських авторів та книжки про історію і любов. Чи може бібліотека самостійно вирішити проблему, розкажемо сьогодні у першій серії матеріалів про сільські бібліотеки. Ірина Філенко продовжить. До сільської бібліотеки у Мехедівці поспішають хто на своїх двох, хто на велосипедах. Тут у приміщенні зібрано 4 тисячі примірників. Ще рік тому їх було 5. Тисячу списали у зв'язку з повномасштабною війною та заховали подалі від читачів, розповідає бібліотекарка Наталія Ситник. Пропагандистська тут література і література російських класиків. А тепер полиці у загальному залі пустують, замінити їх нічим, каже пані Наталя. Тому бібліотечний фонд нашої бібліотеки потребує нової сучасної літератури. Підтверджують слова Наталії Ситник і завідувачка дитячого садка Ніна Ткач. Говорить, що всі наявні дитячі книжки переглянули із малечі по декілька разів. Дуже б хотілося, щоб знайшлись такі благодійники, які допомогли нам у придбанні літератури для дітей, дитячої літератури для дітей дошкільного віку, для дітей шкільного віку, педагогічної літератури для працівників. Усе, що стоїть, його на пам'ять знаю. Воно мені навіть по області знайоме, навіть де воно стояло при мені. Каже колишня бібліотекарка, яка пропрацювала тут 40 років, Наталія Лук'яненко. За останні 10 років нової літератури було мізер. Трошки-трошки її давали. І то, знаєте, більше таку, як краєзнавчу літературу давали, а такої прочутної, художньої дуже мало. Ще одне недолік, який є, що преси немає. Не у всіх є вдома інтернет, не у всіх є мобілки. Про різні життєві історії, а ще книжки про любов. Улюблені теми для читання, розповідає жителька Мехедівки Віра Широкова. Зараз дуже цікавлять у важкий момент і про все прекрасне. І пейзажі читаємо. І все саме-саме найкраще, що може у житті бути, от нас цікавить. Не вистачає книжок сучасних письменників. Цього року на купівлю періодики та книжок на кожну із 5 бібліотек громади спрямували по 2000 гривень, каже начальниця відділу освіти Юлія Рибак. Ми дали їм на розсуд вибрати, які саме для них, адже кожна бібліотека знає, які в них потреби для їхнього населення, що в них люди читають. Це і газети, це і журнали. Оновити сільським бібліотекам фонди допомагає і державна програма від Українського інституту книги, розповідає завідувачка відділу обласної бібліотеки Наталія Вітавська. Для цього потрібно активно вести сторінку закладу у соцмережах. Щодо Мехедівської бібліотеки, то ситуацію коментує так. На всю громаду книжки по державній програмі не були розподілені, в них немає сайту. Вони не активні в соціальних мережах. Головна бібліотека їхня, яка в Зорівці, там змінився працівник, і вона з нами почала більш так активно спілкуватися. До цього з нами працівники не дуже так, як то кажуть, йшли на зустріч у спілкуванні. Торік Зорівська громада, куди входить Мехедівська бібліотека, отримала за рахунок обласної програми 18 книжок. Їх усі пропорційно розділили між 5 закладами, каже завідувачка відділу формування фондів Людмила Посипайко. Зорівській громаді ми спрямували 18 примірників. Чому так мало? Тому що в них, як ми розподіляємо ці книги, ми дивимося, скільки бібліотек у громаді, і от по коефіцієнту ми розподіляємо книги. У нас буває, дарують автори книги. Ми також, якщо нам це багато примірників дають, ми також розподіляємо по бібліотекам. Ірина Філенко, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси. Завтра ви дізнаєтеся про одну із бібліотек Чорнобаївської громади, де протягом 17 років працівники самостійно шукають додаткове фінансування та беруть участь у грантових програмах. Як їм вдається облаштовувати за ці кошти навколишню територію та поповнювати фонди, розкажемо завтра. Такою є остання новина нашого випуску. Спокійного вечора, до зустрічі. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.